Для двох пацієнтів Сумської центральної клініки сьогодні воістину визначний день – виписка додому після трансплантації нирки. Ось він – початок якісно нового життя. Напутнє слово від завідувача відділення урології. З приводу роботи важкої на городі, у нас вже такі випадки були. Приїжджають, жінка пішла на роботу, я вирішив там собі город перекопати, сусідці город перекопати і ще комусь город перекопати. Це ви живете повноцінним життям, але це не значить, що треба важку фізичну роботу робити. Телефони наші всі постійно у вас є. Ми 24 години на добу, 7 днів на тиждень на телефоні, і вночі, і все. Ну а так жити повноцінним життям. Пан Олександр каже, 6 років йому дошкуляв недуг, майже весь час на гемодіалізі. Їздив до Києва на обстеження для трансплантації і вже думав, шансу не буде. Ой, там така очередь. Я не знаю, чи б хватило, я кажу, до кінця житті. Дождатися. Але таки дочекався, прооперувала в Сумах медична команда центральної лікарні. Дякує Богу і лікарям, і пан Дмитро. Півтора роки життя у нього були не позаздриш. Ти на діаліз пішов, потім після нього тобі погано, то ну, цілий день теряється. Ну, коротше, життя через день. Це як собака на цепку, прив'язаний до цього діалізу. І додає, доглядали тут, в центральній клініці, як за дитиною. Операції, ну як, наркоз дали, все. Проснувся і почали мене нянчити. На 10 днів держали в реанімації. Нічого ж не можна. Ну, коротше, важкувато було. Потім привели сюди, і тут вже потихеньку. І все стало на свої місця. Центр трансплантології запрацював у центральній сумській міській клініці якраз у рік початку Великої війни. І за 2 неповних роки результат очевидний. У нас була 31 нирка пересаджена, 8 сердець і 4 печінки. То можете собі уявити, скількох людей ми врятували, скільком життя. Пані директорка говорить, трансплантологія для області – це великий прорив. Хоча ця сфера складна як технологічно, так і психологічно. І тут задіяна велика команда медичних профі лікарні, як, наприклад, інсультолог з великим стажем Олена Кучерявенко. Коли у нас у відділення вже потрапляють такі хворі, у котрих стан практично несумісний з життям, важкий інсульт територіальний або геморагічний інсульт з проривом у шлуночки мозку або стовбурові структури, то для інсультолога, для нас вже зрозуміло, що важкий стан, котрий може закінчитися літально. І ми спостерігаємо таких хворих, якщо вже стан до коми 3 доходить, то тоді, можливо, можна констатувати смерть мозку, чим я і займаюся. Це все згідно наказу МОЗ робиться у лікарні. Для всіх пацієнтів, які на гемодіалізі, шанс на якісне життя – це трансплантація. Олександр Пилипець про своїх пацієнтів каже – це бійці. Ніхто не знає, коли цьому пацієнту випаде шанс. І бажано, щоб цей пацієнт був постійно готовий до трансплантації. Тому це, так скажемо, бійці, які не здаються, які ходять на гемодіаліз. Це треба мати бійцівський характер, щоб таке життя вести. І це великий плюс. Сумчани обстежуватись і ставати в чергу на операцію можуть, не виїжджаючи з області. Хочу сказати, що абсолютно всі етапи абсолютно безкоштовні для реципієнтів, для тих, хто отримує органи. І лікування вже після отримання цих препаратів – це теж державна програма, і вони їх отримують безкоштовно. Не говорячи вже, що доступ до лікарів тут 24/7. Ця робота дуже важка. Коли у нас є згода родичів на вилучення органів, коли ми знаходимо, поки ми знаходимо людину, яка підходить, це теж час. Певні аналізи, реципієнт, хто отримує орган, повинен пройти.
за цей короткий час. І, безумовно, працює практично вся лікарня. У всякому разі 3-4 відділення – це робота в цілодобовому режимі. І часто лікарі залишаються, і медичні сестри навіть 1-2 доби не виходять з лікарні, поки ми не завершимо ці всі питання. Тому що ми працюємо, ви розумієте, просто зробити. Це не треба братися, треба зробити так, щоб був результат. От у нас гарні результати були, тому що всі наші хворі пішли своїми ногами. А ще з добрим настроєм і надією, що все буде добре, з постійною підтримкою команди Сумської міської центральної клінічної лікарні.